Сьогодні у Запоріжжі проходить друга сесія міської ради. На порядку денному найважливіший документ на майбутній рік. Народні обранці мають ухвалити бюджет. Втім, перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, депутати мали обрати секретаря міськради. Нагадаємо, у понеділок їм не вдалося дійти згоди щодо кандидата на цю посаду Геннадія Наумова від партії «Єднання». Проте сьогодні 34 депутати подали звернення до міського голови, аби знову розглянути його кандидатуру. За проголосувала більшість – 35 депутатів. Секретарем міськради було обрано Геннадія Наумова. Хочу подякувати весь депутатський корпус, який мене підтримав, незалежно від політичного інтриганства, яке місцями було в цій залі. Для мене це великий кредит довіри. Зі свого боку я обіцяю виконувати свої обов'язки сумлінно, з додержанням норм діючого законодавства України та відповідально. Я впевнений, що разом об'єднавшись, ми з вами зможемо вести деякі нові стандарти ведення місцевого самоврядування в Запорізькій міській раді. Далі народні обранці сформували порядок денний. Серед питань – утворення постійних комісій міськради, формування їхнього складу та обрання голів. Також сьогодні депутати планують ухвалити бюджет на наступний рік. Тож більше дивіться о 19:00.